ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Бібер-Кальвів у розпалі. Наразі дорожники працюють у межах Закарпатської області на Іршавщині. Уже нове дорожнє полотно устелили, починаючи від сільця через Кам'янське, Дунковицю. І наразі важка техніка розмістилася на узбіччі траси біля села Горбок. Через те, що підрядники ремонтують дорожні смуги по черзі, рух автошляхом ускладнений. На дорозі постійно затори. Стоїмо, щоб люди не попали в аварії. Спочатку пропускаємо одну колону, потім другу. Останні машини, кажемо, там регулювальник пропускає другу машину. Вітя, коротше, остання машина буде «Шкода», «Сіра», «Октавія». Прийняв. Водії чемно стоять у заторах. Незважаючи на спеку, не скаржаться. Радіють, що нарешті дорогою можна буде комфортно їздити. Чого тут злів? Дорогу ж роблять. Хоч раз у життєві. Буде відко з часом. Чи воно чи добре, чи ні. Надіємося, що 2-3 роки побуде. То так було, як на возі. Як? Да, суттєво краще. Пора вже давно. Вже років 10 треба було ремонтувати її. Файна дуже. Дуже, дуже порядочні. Це ісключительно. Мені кажеться, що я в Європі. Така була, що я проклинав всю і владу, і всіх людей, і всіх дорожників. А зараз хвалю. Використовують сучасну техніку та технології. Ми вкладаємо бетонний шар основи з компонентами в'яжучих матеріалів. Цемент, емульсія. Що давно використовується в Україні і в державах Євросоюзу. Спочатку йде бетон, все вірно. Але у нас є ще перед нами технологія холодного ресайклінгу. Там воно перемелює така машина, просипає цемент з емульсією. Вони смелюють теж определенний слой старого шару асфальту, і ми вже укладуємо наверх наш бетон, який нам видають на заводі. Ми укладуємо під укладчик, виводимо все це в уклонах такі, які відповідають вимогам ДСТУ. 10 років буде стояти. Варто додати, подбали підрядники про систему водовідведення. Паралельно з важкою технікою екскаватор вздовж дороги прокопує стічні канави. Верхній шар старого дорожнього полотна зняли аж до села Березинка Мукачівського району. Найближчим часом планують закінчити цю ділянку автошляху.